Ці ветерани сьогодні пройшли півміста. До Дня Незалежності одесити учасники війни на Сході стройовим маршем йшли від оперного театру до обласної держадміністрації. Там, де має скоро з'явитись пам'ятник полеглим в україно-російській війні. Цьогоріч вперше ветеранська хода ввійшла до переліку офіційних урочистостей. До цього її проводили неформально. До ходи долучилися понад 200 одеситів, як учасників бойових дій, так і просто небайдужих містян. У мене емоції переповняються тим, що ми не зря в 14-му році, 15-му і в наступних роках дали на захисту України. Ми зараз можемо свободно пройтись по вулицям Одеси, по містам України. І то, що не зробив, к сожалению, ні в Луганську, ні в Донецьку, ні в Криму. Ну, сподіваюся, скоро ми там теж пройдемося під українським флагом. Також вперше в Одесі відбувся офіційний парад військових моряків. До того, такі урочистості проводили лише у Севастополі, донині окупованому росіянами. У параді взяли участь понад 20 кораблів українського флоту заразом з італійськими та болгарськими кораблями. Містян моряки, крім красивого параду, радували воєнними трюками. Малі броньовані катери демонстрували, як правильно знешкоджувати суперника, а морська авіація салютувала залпами. На морський парад на Ланжероні зійшлося ледь не все місто. Мовляв, ніколи не було такого, тож таке видовище не пропустити. Та моряки обіцяють вже зовсім скоро робити ще красивіші та масштабніші заходи. Бо скоро отримують нові катери-айленди і ще більше сучасних кораблів. У нас вже будується корвет для військово-морських сил. В наступному році ще буде поповнення катерним складом. Тобто ми йдемо вперед, розвиваємо наші спроможності, спроможності військово-морських сил щодо захисту нашого Чорного та Азовського моря. Також для одеситів триває вишиванковий фестиваль, а в рамках його традиційний вишиванковий ланцюг. А вже ввечері на мешканців та гостів міста очікує святковий концерт. Богдан Максимець, Богдан Сівко, Микита Каракой, Медіаінформ.